Олександр Пасимок із Бучача потребує нашої допомоги. Хвороба прийшла до хлопця несподівано. Здоровий і жвавий 16-літній юнак дізнався, що у нього рак крові. Родина витратила на лікування усі заощадження, сподівається на підтримку небайдужих. Родина і жителі міста Бучач намагаються спільними зусиллями врятувати Олександра. Гострий лімфобластний лейкоз – такий діагноз застав родину зненацька. За місяць Сашко схуд більше як на 20 кілограмів. Нині хлопець на лікуванні у Венгрії, але кошти на необхідні ліки закінчуються. Пасимок Олександр Андрійович – це є мій племінник, син моєї рідної сестри. 14 жовтня йому було 16 років. До дня народження ми його привезли в Тернопіль, де нам поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Через 3 дні нам підтвердив Київ теж цей діагноз. До тижня часу ми його вивезли на лікування в Венгрію. В Венгрії нам теж підтвердили цей діагноз і поставили ще один свій діагноз. Виявили в нього ще хромосому, яка називається Філадельфія. На даний момент в нього є 2 діагнози, які потребують лікування. Саша в нас ріс активним, здоровим, ніколи він нас не хворів. Ну так, так сталося, що в нього, як ми знали, просто в нього на тілі вийшли синяки. Отак ми його привезли в Тернопіль, де ми вже нам сказали, повідомили такий діагноз. Олександр виріс у багатодітній сім'ї. У його братика – інвалідність. Сашко завжди був спортивним і активним хлопцем. Як нам в Тернополі повідомили, що воно не нині і не вчора з'явилося, воно давним-давно це було. Але проявилося воно тепер в нас, в дитини, після стресу. У нас в сім'ї бабця померла, і от він дуже плакав. Так нам каже лікарка, значить, в нього вийшов стрес, що пішла, прогресувала ця хвороба. В нас, де ми проживаємо в Бучачі, в нас дуже люди всі відгукнулися, дуже дякуємо всім людям. Люди дуже багато грошей дали, але це мало. Це мало. Треба набагато більше, щоб ми врятували нашого Сашу. Нині родина потребує вашої допомоги. Збір коштів розпочала Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Розрахунковий рахунок 26 00 40 55 10 74 78. Найменування банку «Приватбанк». МФО 338 783. ЄДР ПОУ 02 94 03 39. Призначення платежу на лікування Пасимок Олександра Андрійовича. Також кошти можна перераховувати тітці Олександра. Курило Тетяна Іванівна. Для поповнення картки 51 68 74 23 48 05 56 03.